Ось так, друзі, традиційне наше привітання. Ще раз всіх вітаю, хто з нами, хто буде супроводжувати нас в цей прекрасний суботній день. Друзі, на камері з вами Євген Лавринов. Як зазвичай, ваш покорний слуга. І через буквально декілька секунд починаємо. Пара арбітрів на сьогодні. Анатолій Біленький та Максим Тараненко. Анатолій ближче до нас, Максиме на дальньому від нас фланзі. І я думаю, сьогодні буде все дуже прекрасно та дуже чудово. Ліга є, початок 10-го туру. Стартовий свисток і поїхали, друзі, до складів команд. До складу, у першу чергу, команди Five Life. Ага, ну класно, мені тут написали, але ж не написали не одного ім'я. Зараз ми тоді одразу попросимо, щоб продублювали з ворота. Золотов, Золотов, можна, будь ласка? Хлопці, напишіть ще імена, ну як же ж. Імена, да-да. Да, друзі, так трошки починаємо з такою затримкою. Зараз капітан команди Five Life одразу все пропише, і ми почнемо саме з них представляти цю команду. Поки що у нас боротьба в центрі поля. Віктор Воробйов все ніяк там не може зачепитися за м'яч. І бачу сьогодні дуже багато облич саме з Київ Юнайтед, котрих бачили ми дуже-дуже давненько, друзі. Не з лінії м'яч було введено, треба чутенько встановити його, дуже дякую. Чутенько його встановити прямо на лінію. Ну і поїхали, друзі. У воротах за команду Five Life грає Максим Шевченко під першим номером. Далі 11-й Денис Ковальський, 5-й Павло Ковальчук, 22-й Нікіта Семенчук, 77-й Віктор Концевий, 9-й Ігор Божок, 6-й Святослав Селецький, 3-й Єгор Золотов, це капітан команди Five Life, та 17-й Томас, вибачте, будь ласка, Анатолій Янкович, да, вибачте, будь ласка, команда Five Life, фанати, будемо виправлятися. Київ Юнайтед у воротах. Руслан Остапенко займає рамку воріт під першим номером. 22-й Юрій Гаврленко, 7-й Віктор Воробйов, ще один 7-й, я бачу, В'ячеслав Дегтярьов, 13-й Віктор Корпенко, 11-й Олег Черевник, 23-й Артем Кондратенко та 77-й Вадим Клімос. Такий склад сьогодні привіз Київ Юнайтед, і прекрасний склад сьогодні у команди Five Life. Більш ніж достатньо, щоб провести нормальний матч на сьогодні. Друзі, перший матч у нас сьогодні, 7 матчів. На жаль, останні, по моїй інформації, інсандерські, команда Буревій та Острота не зіграють сьогодні, а все тому, що команда Острота не може зібратися на сьогоднішній тур, і будемо робити перенос. Гарна розрізна передача для Київ Юнайтед, пробування по воротах. Ну і там хтось з гравців команди Five Life дуже-дуже самовідчано, самовіддано, скажімо так, кидався на цей м'яч. І це якраз був Павло Ковальчук. Макс! Макс! Воробйов м'яч приймає. Ну якось розгортається. Віть, найди, Віть! Контролює м'яч команда Five Life, поки що без відомих загроз для Київ Юнайтед. Київ Юнайтед потрошки там щось
також робить біля воріт. Воробйов продирається. Ні, це все ж таки був не Воробйов, а В'ячеслав Дігтярюк. Також під сьомим номером. Через назад Дігтярюк. Я ж приймаю одразу. Пресингує його Семенчук Нікіта. Знову Дігтярюк. Друзі, як ви? Поділіться, як ви, як взагалі ваш настрій, як пройшов цей робочий тиждень, минув дуже так швидкісно. У мене також дуже багато новин, от, хто буде з'являтися на полі, буду ділитися особистим. Яка гарна передача зараз була від Юрія Гавриленко, але ж до Карпенко вона не дійшла і там не вистачило буквально трошки, якщо чесно. Розряджає ситуацію Янкович, якщо не помиляюсь. Ковальський тримає ушкодження. Все, і нова трійка гравців з'являється в складі команди Київ Юнайтед. Чередник, Карпенко та під 23-м номером грає Артем Петратенко. От зараз він з м'ячем пробував по воротах. І що у нас там? Легкий рикошет та м'яч виходить за межі поля. Кутовий розіграли. Ох, як пробуває влучно зараз 23-й номер Артем Кондратенко, але ж Максим Шевченко на місці контролював саме цей гол. Гол воротар команди Five Life. Зіграли знову на цей раз спроба Гавриленка, вона не дуже точна. Карпенко на підборі, м'яч вигризає 13-й номер, але ж далі знову блокують, знову аут для Київ Юнайтед. Бачу на дальній фланг, приймає м'яч Кондратенко, через назад, Гавриленко, є чередник тут поруч. Підказав чередник, що треба якось попроще зіграти, але ж Гавриленко вибрав навпаки, самий складний шлях зараз розіграння цього м'яча. Шевченко, м'якесенько, як прекрасно. Ковальчук по флангу заряджає Менковича, але ж не пішло щось у 17-го номера команди Five Live. Гавриленко вже м'яч приймає, Шевченко вже там. Вже так потрошки підійшов до свого опонента, там м'яч вибиває за межі поля. Що у нас там? Не з лінії і... Ні, по свистку треба вводити м'яч, і Гавриленко отримує першу жовту картку в сьогоднішньому матчі. Кович м'яч приймає. Карпенко, як прекрасно. Шевченко спокійно тут буде голкіпер діяти. Команда Five Life дуже такий відповідальний гравець і класний голкіпер Остапенко. Ви самі ви чуєте. Черний. Темненко. Буде відкладений фол зараз для команди Five Live, я так розумію. Янкович. Коля поставив. Другий раз. Отложили фол. Бейте, Толя. Ну і що у нас буде пробувати? Семенчук. Пробуває Нікіта, по зворотах. Хлопці, є гетри. Толя, скажи, щоб гетри знайшли. Вдягнули гетри. На дальній фланг, бачиш? Щоб один. Да, обов'язково. Встань! Сразу
Будет запрос. Смотрим запрос. Пацаны, движение сделайте впереди. Шевченко. Відраховує арбітр 4 секунди, не встигає Шевченко зараз вести м'яч, да, ну є пот. Так що це за водуда? Що це такое? Цивільний постріл, друзі, то він напряму не йде в ворота. Потяни, Вік. Свободный удар, ты тебе пьешь на лампа! Владислав, лучним пострілом чередник розкриває рахунок сьогоднішнього матчу. 1-0 на користь команди Київ Юнайтед. Можна по свисточку. Ну, поспішають розіграти команда Five Life. Зліва! Пацани, грають в річка! В річка стоїть! Жені, не збігають так, що мечі! Єгор, лєва! Міновський сюди на Дігтаренка. Можна! Шевченко, Макс, все робить якісно і класно, але ж, ну, на жаль, не зміг втримати цей м'яч собі в руках. Зараз забирає Шевченко, одразу скидання, проходить зараз Дегтярьова. Ну, Шевченко, ну, вже забарився трошки і не вийшло. Так, друзі, вибачте, зараз ми одразу камеру протремо. Але ж, да, починає знову запотівати потрошки, але подермали її саме тут в манежі. Це не димка, це не туман, це не така різниця температур. Тут достатньо тепло сьогодні, ну і на вулиці в цілому, ну, погода більш-менш нормальна. Ну, трошки починає запотівати. Божок, ні, не проходить зараз сімку команди Київ Юнайтед, і треба починати все спочатку. Божок, сюди вже розьбу. Добре, Дегтярьов. Розібрали, класно розібралися в ситуації. Золотов. Зжигал Київ Юнайтед. Дегтярьов. Братен. Там по рівні. Шевченко класно тут зразу прокидання собі на ход Максима. Є зліва і справа партнери по команді. Пробиває зараз п'ятірка команди Five Life. Але Ковальчук не зміг переграти зараз Остапенко. Шевченко, його спроба, знову Остапенко. На підборі Вадим Климовський. І скидання на Гаврилен. Все, більше Five Life не атакують активно зараз. Відійшли на свою половину поля і будуть зустрічати своїх опонентів саме вдома. Гавриленко. Через назад. Дегтярьов, м'яч зберігає. Гавриленко. Дегтярьов. Шумовський. Дегтярьов. Ай, не проходить, вихід 2-1 зараз, Божок і Золотов, Божок! Все ж таки м'яч зараховано в воротах, але ж, ну, пожалкував зараз для свого голкіпера, я думаю, зараз і отримає присвяту, і, на жаль, можливо, на горіхи. Тому 1-1, друзі, Божок реалізовує. Ми підсіли, що далі, далі, не сіли вже, не файні по команді. Ні, не наздоганяє зараз. Концевий, ні. Треба повертатись додому. Вітя, пускай на кадр. Тут є кому взяти. Так, зліва не зустрічає. Дегтярьов. Здравствуйте, друзі. Здраво, забігай. А от залишається для команди Five Life Золотов.
Далі на Шевченка. Ну, Шевченко, це, я ж вважаю, відмінне підключення в атаку для синіх. До речі, Five Life, да. Можливо, якось я цей момент пропустив. Five Life в синіх кольорах грають, як Київ Юнайтед традиційно в жовтих. Вони починали, до речі, у нас. В такій бирюзовій формі, да, світло-блакитній, ось. І потім починали в жовті, в жовті кольори грати, саме Київ Юнайтед, і ось так вони і залишились. Хоча емблема пурпурова. Ні. Не проходить концевий, і треба м'яч знову вводити за боковою лінією через назад. Да, Шевченка треба заігрувати, але ж не з лінії був введений м'яч. Через назад, через них. Знову. Концевий до кінця пресингує, але тут. Концевий якось так завівся і чередіка в спину так пхнув. А от зараз можна відплатити спокійно, але Воробйов не поспішає. На цей м'яч Шевченко. Тут знову перехоплення. Дігтярьов. Концевий до нього. Янкович. Перехоплення прекрасно. Прочитав ситуацію Кондратенко. Одразу направо Черник. В контроль команди Київ Юнайтед. Це буде фол. Ні, все ж таки щось гравці обох команд вималюють жовті картки у арбітрів, але непреклонний залишається. Біленький Анатолій та Максим Тараненко. Ну, значить, таке відчуття, що грають не гравці, а саме арбітри. А, і прекрасна передача від Кондратенка. Воробйов не зачепився, на жаль. І треба починати знову спочатку. Шевченко, Максим. Одразу скидання на Янковича. Анатолій. Семенчук, обережно, дуже обережно треба діяти зараз гравцю команди Five Life. Семенчук. Концевий. Потрошки Віктор Концевий продирається к воротам. Воробйов проти нього вже двох гравців обіграв. 77-й номер, але ж мені здається, дуже перетримав. Ну і ось тут рятується. В своєму положенні вибиває м'яч туди ближче до своїх воріт. Янкович. Парні, хто встав на смену? І повз ворот. Незвично бачити Остапенка Руслана саме в білих рукавицях сьогодні, зазвичай в чорних виступає. Я прям щось подумав, що навіть вони новенькі і буде бойове хрещення таке для Остапенка, але ж, на жаль, або на щастя, ні. Концевий по флангу на Золотого не проходить передачі, чередник на підхопленні і можна грати через назад, друзі. А ми, знаєте, так тишком-нишком. Вже 2,5 хвилини залишилось у нас грати в першому таймі. Гарне скидання Гавриленко. Але Шевченко рятує свою команду. Одразу Кондратенко на перехоплення. Але Концевий все відчув. Тут чередник знову в центрі поля. Перехоплення від нього. Олеже Кондратенко. Через назад. Пробиває чередник. І це повз ворота. Але напруга зберігала до останнього зараз в складі команди Five Life. Шевченко. Ні. Гарне скидання. Не вийшло зараз у Ковальського трошки так підрихтувати собі м'яч. І треба повертатись додому. Ну, я думаю, Київ Юнайтед поспішати не будуть. У нас 1-1, друзі, на рахунку. Я вибачаюсь дуже. Да, 1-1. Five Life зрівняли рахунок. Я усюди поміняв, а саме на табло трошки забув. Вибачте, будь ласка, Кондратенко. Постріл від нього, легкий рікошет. Це кутовий на останній хвилині цього матчу. Подивимося, що з цього винесуть зараз команда Київ Юнайтед. Може бути дуже цікаво. Кондратенко. Ні. Занадто високо для Олега Чередника. І треба повертатися. Через назад грає Ковальчук.
Шевченко. М'якесенько, але ж перехоплення і знову рікошети. І на цей раз від Ковальського знову м'яч виходить за межі поля. Гаврилен. Чередник. Продовжують зараз атакувати гравці команди Київ Юнайтед своїх опонентів. До кінця грає чередник і трошки забарився. Янкович сам починає свій прохід. Центр. Ковальчук. Янкович. М'яч наздоганяє, але, на жаль, випускає його за межі поля Остапенко. Тут є спокійно Климовський. Залишає на Дігтярьова. Поспішати нема куди. 17 секунд, друзі, до кінця у нас. Чередник. Отримає чередник по ногах, але арбітр все фіксує. Тут відкладеного не буде. Та й тут залишилось всього нічого. Перший тайм зіграно, друзі. 1-1. Чуєш? По-перше, доброго дня. Привіт, я не хотів приходити. По-друге, в тебе є якась штука? Немає. Пробити, ні? Чого взагалі не брав? І карандашик може бути? Та ні, мені треба стік тестати звідти. Ну то таке. А я що, не починили ще? Є? Так і тайм не куриш, прийдіть. Це вже для чотирьох. Тайм вже не куриш, це вообще, бля. Друзі, повертаємось потрошки на поле. Другий тайм розпочнеться буквально за декілька секунд. Five Life у нас та Київ Юнайтед грають. 1-1 на рахунку. Поки що в першому таймі ми явного переможця не бачимо, але багато спроб. Як у команди Five Life, так і у команди Київ Юнайтед. Друзі, пробіжуся по складах команд, хто тільки до нас під'єднався. Five Life у воротах. Максим Шевченко під першим номером. Далі третій Єгор Золотов, це капітан команди та організатор. 17-й Анатолій Янкович. Ось так швидко достатньо розпочинають цей перший тайм зараз. Вадим Климовський і рахунок вже 1-2 на користь Київ Юнайтед. Я якось так... Навіть, якщо чесно, не очікував. І вже є якась напруга зараз для обидвох команд. Якось так не зрозуміло, чому. Все начебто спокійно, але є ось цей бруд в грі. Так от, друзі, давайте до складу команд Five Life. Перший номер Максим Шевченко, третій Єгор Золотов, організатор та капітан команди. 17-й Анатолій Янкович, 11-й Денис Ковальський, 5-й Павло Ковальчук, 22-й Нікіта Семенчук, 77-й Віктор Концевий, 9-й Ігор Божок та 6-й Святослав Селецький. Нагадаю для вас, дорогі друзі, що Five Life виступає в синіх кольорах.
як по стандарту Київ Юнайтед виступає в жовтих. Ще одна спроба може бути для кольцевого. І ще одна. Рятує свою команду зараз Остапенко. Все ж таки зміг підвістися. Та другий постір відбити. Київ Юнайтед, друзі, у воротах Руслан Остапенко під першим номером, 22-й Юрій Гаврленко, 7-й Віктор Воробйов, 7-й ще один В'ячеслав Дігтярьов, 13-й Віктор Корпенко, 11-й Олег Чередник, капітан команди та організатор, я так розумію, наразі. 23-й Артем Кондратенко, зараз він з м'ячем, і Шевченко рятує свою команду зараз. І 77-й Вадим Климовський. Такий склад Київ Юнайтед сьогодні привіз. Пара арбітрів також на сьогодні, Анатолій Біленький та Максим Тараненко. Ну і друзі, як же я забув про наших прекрасних спонсорів. Це компанія «Файна форма» розробляє та шиє форми для вашої команди на замовлення під будь-який дизайн та пивний бар «Ель Хмель». До речі, по спеціальному QR-кодику можете замовити пиво собі додому. Та, в цей суботній день можна, ну не зранку, звісно, але ж під вечір, я думаю, буде максимально класно вам, тим паче, дивитися наш футбол. Вони заздохли, вони можуть б'яти, не можуть. Ковальчук все ж таки м'яч зберігає для своєї команди, кольцевий. Ковальчук через назад, Шевчен. Ковальчук, ні, не проходить передача на Золотова, на жаль, Київ Юнайтед на перехопленні, яка гарна передача. А тут відскок. Воробйов, можна було одразу з льоту, і Гавриленко вирішує свої справи. Ще виводить свою команду вперед. Ну ось так, друзі. Ось так, 1-3 на користь команди Київ Юнайтед. Виводить свою команду ще трошки вперед зараз. Юрій Гавриленко з передачі Віктора Воробйова. Ну, хоча, знаєте, ну, можу так сказати, чисто своя думка, якось Five Life виглядає більш активніше, але менш результативніше. Що у нас там? Це фол. Ну і будуть сперечатись до останнього. От сьогодні якось так. Суботу ми розпочинаємо саме сперечання, що команда Five Life, що команда Київ Юнайтед. Щось не подобається, не зрозуміло чого, хоча все фіксується, все добре. Ну що, Янкович. Два гравці в стінки, в стінці, перепрошую, Остапенко далі. Остапенко також все бачив, ну і м'яч в купол врізається, це аут для команди Five Life. Ні, не доходить передача зараз до Янковича, Карпенко там все контролював, всю абсолютно ситуацію бачив. Янкович просто від нього, м'яч трапляє Ковальчука. В Ковальського, перепрошую, 17 номером він грає. І ніяк. Янкович. Янкович приймає м'яч через назад, все ж таки зберігає для своєї команди. Ковальчук Павло по флангу. Ковальський спину його трошки підштовхнула, але Тараненко був поруч. Карпенко. Через назад грає. Климовський на Карпенка. Трошки не дотягнувся зараз Віктор, але знаєте, нагода була дуже чудова. Шевченко на дальній від нас фланг. Семенчук. Постріл. Знову Карпенко. Знову він блокує зараз. Постріл свої ворота. Ні, не точна передача для Янковича. І треба повертатись потрошки. Гавриленко. А є тут Климовський, да? Ні, це Кондратенко, перепрошую, вже вийшов на полі під 23-м номером. Чередник залишається з м'ячем, стійка! І Шевченко м'яч забирає, одразу скидання вперед. Семенчук, який та проривається далі по флангу, але мені здається, трошки раніше було оцей рух, і він не відпускає свого опонента, одразу повертається додому. Гавриленко, Кондратюк, Чередник, знову Кондратюк, ні.
Віймається достатньо швидко, 23-й номер через назад грає, тут Карпенко зовсім один, ніхто його не пресингує. Можна подумати і зробити точнісіньку передачу. Чередник, як гарно зараз розрізали ці два молодих юнака, да? Оборону суперника, а там же Шевченко розрізав двох гравців команди Київ Юнайтед і проривається перший номер Максиме. І відкладений фол для команди Київ Юнайтед. Ще один. Я щось не зрозумів взагалі, що відбувається. Хорош, хлопці. Зарослі люди, прийшли в футбол грати чи що? Будь ласка, з поля, покиньте поля, хто не представляє команду, не в формі. Ну і зараз Максим Тараненко вирішить, що треба робити зараз. Жовта картка буде для Шевченка та й для Карпенка. Замініть мене. Заміна. Не зрозумів я насамперед, що було. Макс, Макс, тут все правильно? По одному зараз. Все, можемо продовжувати гру, друзі. Не зрозуміло, що там відбулося, які конфлікти в центрі поля між Тараненко та... між Шевченко та Віктором Карпенко. Щось не зрозуміло, почалася якась штовханина. Хоча всі, хто був потрібен, отримали свої попередження та отримали свої фоли. Ну, незрозуміло, все ми побачили і арбітр все почув та провів таке святкове нагородження жовтими картками Карпенко та Шевченка Максима. Продовжуємо гру. Віктор. Ну і треба в будь-якому разі, що субота, вихідний день, скоро Новий рік, русня здихає, ви граєте в футбол. Ну треба ж трошки бути поспокійніше, ви кайфуєте від цієї гри. Невже ви приходите сюди, щоб поштовхатися та набити комусь обличчя? Я не розумію цього. Тут ще один фол. Київ Юнайтед, четвертий командний фол. Четвертий командний фол для Київ Юнайтед, і треба їм трошки бути обережнішим, якщо чесно, якщо вони хочуть зберегти такий самий результат, тому що ще, друзі, 11,5 хвилин до кінця грати, і це п'ятий командний. Я рішу сам, давай! Так, п'ять фолів зараз для Київ Юнайтед. І Остапенко там біснується трошки, що треба два в стінку. По свистку заспокоює його Тараненко Максим, арбітр сьогоднішнього матчу. Треба ще трошки відійти. І хто у нас пробуває? А пробуває Божок, автор першого забитого м'яча в складі команди Five Life. Доброго дня всім, хто завітав на нашу трансляцію. Друзі, у нас 1-3 на користь Київ Юнайтед. Перемагають вони в цьому непростому матчі проти команди Five Life. І я нагадаю, друзі, що у команди Київ Юнайтед вже є 5 командних фолів. І будь-який наступний фол з їх боку, це буде 10-метровий постріл і нагода для команди Five Life відігратися. Я нагадаю, що у нас Гавриленко та Карпенко на жовтих картках в складі команди Київ Юнайтед. І ще це можливість для Five Life, знаєте, так... Ну, не красиво, але спровокувати суперника на цей шостий командний фол і заробити для себе можливість. Селець. Постріл від нього. Фол з ворота. Отворот. На вашому буде тайм-аут. Отворот. Не угловой. На вашому буде тайм-аут. Справа, повыше. Яптярьо. Климовський гарно вирізає зараз на Воробйова, ну і там Шевченко все бачив, все відчував, голкіпер команди Five Life. Климовський
Залецький. Проти нього Климовський до кінця буде грати. Тут вже Янкович прикриває корпусом. 17 номер, все робить правильно. Ну і Семенчук. Селець не встигає Семенчук. Гаврилем. Климовський. Знову Гаврилем. Ну, Київ Юнайтед, до речі, буде дуже гарна нагода, щоб просто потримати цей м'яч і ось так не розпоряджатись їм. Вони попереду 1-3, вони виграють цей матч, вони почуваються себе впевнено. І чому на цій впевненості просто не потримати цей м'яч та розіграти якісь, ну, більш ширше на полі? Да? І... Так, і у нас, друзі, тайм-аут для команди Five Life. Можна трошки, можливо, зараз, знаєте, трошки команда Київ Юнайтед поміркує, подивиться. Ну, я думаю, ви самі все чули, що якось Остапенко не дуже задоволений. Чуєш, Владислав, у нас закінчились протоколи. Візьми ось цей, переверни його. Ти не пам'ятаєш, хто... А, понятно. Це тоді, не парся, тоді зараз Артур... Може тут? Та ні, це буде не альо. Артур зараз привезе протоколи, він поїхав їх роздрукувати. Хорошо, хай. Якщо що, сам. Можеш його... Дякую. Ти... До мене яка претензія? Друзі, повертаємось на поле, повертаємось. Золотов там також Єгор віддав свої якісь установи на цей матч. Це аут буде для... Поїхали, друзі, далі. Подивимось, які установи зараз віддав Єгор Золотов своїм колегам по команді. Дуже буде цікаво. Ну, я думаю, Шевченко Максим буде в будь-якому разі загравати п'ятого. Вийшов за половину поля. О, як гарно! Яка гарна розіграш зараз від команди Five Life. І забиває зараз п'ятий номер. Забиває Павло Ковальчук. Дуже прекрасно розіграли. І тайм-аут для Київ Юнайтед, друзі. У кого? Дивлю, та у мене ж тут купа всього. Гол був тільки що, в розводі. Гол, не гол, а гол. А, господи, та я ж пишу, що ти мене відволікаєш? А я смотрю, не їду, думаю, може забути. Я ж пишу. У мене купа всього тут. Доброго дня, друзі. Доброго дня всім, хто під'єднується. Спілкуйтесь, давайте спілкуватися з нами в чатику, зі мною в чатику. У нас 8 хвилин залишається і команда Five Life. Поставь на лінію, пожалуйста. Мяч на лінію поставь, пожалуйста. Ну, можна це все списати на те, що ранок субота і, можливо, п'ятниця у хлопців проходила дуже-дуже яскраво. Тут втикання, але залишається з м'ячем команда Five Life і без фолу. Концевий. Ну, знаєте, не так гравці, котрі фолять і на кому фолять, не заводяться. Як заводяться інші члени команди та заводять взагалі всіх. Я не розумію, на що це в цілому робити. Золотов. Залишається з м'ячем команда Five Life. Золотов незадоволений. Постріл від Ковальчука. Ні, тільки перша гра, Роман. Тільки перша гра.
голови пробиває зараз Ковальчук. Кеп шнурок, кеп шнурок. Його шнурок. Все, грай, не сюди, грай, по соска. Заберіть, заберіть. Верни мяч, пожалуйста, вратарю. Любайся справа. Свисток ждем. Зачем? Я додам 5 секунд, хлопці, ну будь ласочка. Ви самі вирішуєте, я вам хочу. Ой, а що стосовно Хитрома, якщо чесно, подивимось. Сподівання на цей матч будуть дуже-дуже спекотні, скажімо так. Я чекаю дуже сьогоднішнього матчу саме Хитром та команда Фенікс, да, якщо не помиляюсь, вони саме разом грають. І дуже хочу побачити, якщо чесно, щоб Фенікс, ну, я ж не помиляюсь, друзі. А, не проходить передача на Карпенка, це зараз контрвипад для команди Five Life. Я нагадаю, що 5 фолів вже є у команди Київ Юнайтед. Роби! Повз ворота зараз пробиває Ковальський. Друзі, хвилинку. Дякую всім, хто залишається з нами та під'єднується. Друзі, це дуже приємно. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Це передача. Можна трошки вийти з-під тумби, якщо незручно. Да, Фенікс Кітрум. Я дуже хочу, я прям мрію, якщо чесно. Щоб Фенікс сьогодні привіз максимально крутий склад з Гаврилищиним на гострі атаки. Ну подивимось, як воно буде. Кітром також, бо занадто сильно вони піддали, да, в рівні своєї команди. І Феніксу також не буде дуже просто, але ж очікую дуже запальний матч сьогодні. Ох, як набирає зараз Кіт і збиває його концевий. Такі моменти поставили. В прошлий раз те ж саме було, блядь, на прошлій грі. О, помаранчевий. Шевченко, забирай. Потім поверни, будь ласка. Давай! Ай, не залітає м'яч в ворота, на жаль. І одразу контратака для команди Київ Юнайтед, але все гарно робили зараз гравці. Five Life, на жаль, ну трошки не вийшло. Карпенко, треба подійматись. Ну, друзі, прийшли грати в футбол. Що ж це відбувається? Я не пробиваю зараз концевий, Остапенко рятує свою команду. Прямой ногой наступив. Треба догравати до кінця цей момент, друзі. 3.5 хвилини. Концевий. Друзі, 3.5 хвилини до кінця матчу. 2-3 рахунок. Дуже близько. Тримає м'яч. Климовський. Ні, це Кондратенко, вибачте. Климовський от якраз зараз, Вадим, з м'ячем. Яка гарна передача Карпенко. Ну можна було б. Ніхто йому не підказав, що він там зовсім один, що можна не пожарити. І спокійно спорядиться своїм м'ячем. Знову ще одна спроба для команди Five Life. Ну, я думаю, зараз концевий може провокувати своїх опонентів. А Київ Юнайтед, треба триматись. Дуже тримати зараз. Янкович, концевий, може пробити. Пробуває кутовий, заробляє для своєї команди. Витя смену. Вбивається Ковальський. І знову м'яч у Остапенка. Не буде поспішати Руслан. Я вважаю, що не треба поспішати. Зараз команді Київ Юнайтед. Ну вони попереду. І треба потримати м'яч, а не бігти вперед. Шевченко м'яч забирає якісно. Одразу Максим вперед. Ковальський. Ні, не проходить передача на партнера по команді. Климовський зберігає м'яч. Карпенко прогавив цей момент. Янчук. Ні, не проходить далі передача. Чередник буде грати до кінця. Але ж є швидкість, щоб вибігти вперед. Але ж Семенчук, який там, він
Надо бігати, минута осталась, минута 30, треба бігати, це кошмар. Це занадто сильно і чередник, да, чередник не задоволений, ну треба. Треба трошки обачливіше розпоряджатися м'ячем, а тут Карпенко. Ні, перепрошую, Воробйов, Віктор, він завадив м'ячу пройти далі, далі Шевченко. Янкович, ну Шевченко. Яка гарна передача. Ну а тут хто буде забивати? Ну як так? Не забуває зараз вигідної позиції Павло Ковальчук, але це кутовий знову для команди Five Fly. Ще одна спроба. 50 секунд до кінця. А що це за передача взагалі була? Воробйов через назад. Дратен. Дегтярьов. От зараз будуть, я думаю, тримати команди Київ Юнайтед. Не будуть поспішати. Вони самі прогавили свої. О, як зараз вихід 1-2. І починає свій хід файфлайф. Ну, зовсім не зрозуміло, на що було підіймати цей м'яч. Дегтярьов по флангу, Воробйов на чередника не проходить передачі. Шевченко, скидання одразу собі на хід. Максим починає свій хід далі. Семенчук, ні, не проходить передача. Ще одна спроба. Янкович. Шевченко. Остапенко м'яч забирає. Не буде поспішати. Рахунок 2-3 на користь Київ Юнайтед.